Привіт, це перший випуск нового сезону програми «Альберт». Мене звати Альберт Цукренко. Ми мали стартувати трохи раніше, в кінці літа, тому я вдягнений трошки не по погоді. Але це нічого, у мене сьогодні цікавий гість. Його звати Степан Глава. Це, хоча й молодий, але вже класик андерграундного репу зі Львова, який несподівано для всіх і навіть для себе почав співати. І у нас сьогодні в програмі буде живий дебют його нового проєкту «Паліндром». Привіт, Степане. Добрий день. Степане, от Глава 94 – не моя музика. Кашлюючий Ед теж не скажу, щоб так сильно мені зайшов. А «Паліндром» зайшов. Угу. Дуже зайшов. Це так і задумувалось? Ну, типу, така диверсифікація. Щоб тобі це зайшло? не про мене конкретно. Ну, така диверсифікація аудиторії. Насправді, то, що ти кажеш, Глава, Кашлюючий Ед, ти поділив. Це ділити не варто, тому що це одне і то саме, фактично. Насправді... Просто там вдвох, а тут ти один. Ну, так. Да. Там просто, напевно, більш особисті речі якісь я розкриваю, які не можу з напарником зробити. «Паліндром»? Ні, я такого не планував, точно. Це, понятно, що діаметрально протилежна музика взагалі там хіп-хопу, якийсь нью-вейв, чи як це назвати, як воно звучить, я сам не знаю навіть. Не планував. Просто якось так відбулось суперспонтанно. Я вже десь розказував, взимку виник цей проект. До того ж, я не знав, що це буде якимось там систематичним творінням музики. Щось таке. Щоб життя пізнать до краю, щоб не згинути мені, я навіки покохаю, ясні зорі мовчазні. За небеса мені, ви пройте. Ну, до альбому до цього ще повернемося. Спочатку хотів би поговорити з тобою про твої, не попередні, а паралельні проекти, да? І взагалі про хіп-хоп-сцену в Україні також. Ви такий класний, ви, тобто Глава 94, такий класний відеоприголос записали, я дивився, на фестиваль крафтового пива і вініл. Ну, фактично, написали пісню під, ну, це, під це. Мені здається, що так роблять, ну, на таке здатні тільки люди, які не часто виступають. Ну, можливо, ти в чомусь правий, тому що, якщо так помітити взагалі оцю всю кухню хіп-хопу україномовного, якщо в неї вникнути, то ми вже досить таки довго нічого толком і не робимо. З Головою мається на увазі. Ми все 4 роки пишемо альбом, але у нас є певний концепт. Ми йдемо до цього, але, напевно, да, ми давно нічого не робили, і тут якось так свіжо стали до станка і вродили це запрошення. Mm-hmm. Ну, в принципі, це тенденція така досить часта в реперів, які роблять відеозапрошення під, там, читають реп і так далі. Mm-hmm. Нас, якщо так подивитись всю фільмографію, то нас дуже багато запрошує. Mm-hmm. І, ну, але да, це якось так вийшло, ніби з новими силами, і от щось вийшло. Щось не хочу я на кетпарадах виступати. Слава Богу, що наша Глава не 95-та. Поки осінній вітер ще не продуває крижі. Вініл, пиво і Глава, будемо на криші. Просто мені здається, що люди, які вже, знаєш, втомилися від концертів, ну, зірки там, якісь великі-великі зірки, вони так уже там, єдине, на що вони здатні там, Hello, Kyiv. Да, ми будемо там такого то числа. Там, да. Ну, трошки не цей, не наш формат, тому так, що якщо так глянути по запрошенням, ми стараємося робити це або смішно, або якось по трешу. Ну, креативне, да, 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 якось так. Але ти, ну, ти заробляєш музикою чи ні? Можна сказати? Ну, що, якщо сказати, що я не заробляю музику, як коли я це говорив років так 3 назад, частенько 4, то зараз я такого не можу сказати, тому що якісь певні кошти я отримую з музики. Там буває, я пишу саундтрек до фільму, чи навіть продаю на замовлення музику, яку я пишу. Концерти так само приносять інколи гроші. Ну, заробляю, але я ці гроші, я знаєш, не трачу їх так. Ніби от в мене якісь там гонорари, я, типу, пішов собі, купив файні кросовки реперські, типу, кепку з прямим дашком дорогу. Ні, я їх, напевно, запускаю знову по колу, і тому і не відчуваю, що я, в принципі, заробляю щось з цього. Ну і так вийшло, що зараз я в цьому і потреби не бачу, тому що в мене є інше джерело там заробітку, і, відповідно, музика
Я не думаю про гроші, коли творю музику, і це насправді допомагає, тому що ну, в тебе така широка платформа, де ти, знаєш, розігнався і типу, бігаєш і твориш. Як хочеш. Да. Як хочеш, да? Дякую за студії та індустрію загалом. Ми зробимо якісно, і ви подякуйте нам за говно. Мій спальний Мордор, я дякую за бичий кайф. Якщо не дойде, про що ми, так ти трохи зачекай. Але я чув, що до тебе ну, звертався з пропозицією не так давно такий ну, продюсер, який недавно запалив велику хіп-хоп-зірку в Україні. І ти відмовився від співпраці. Поясни, чому. Чому я відмовився? Да, ну, просто мені здається, що коли відмовляються, значить бояться або не хочуть щось втратити. Ага. Чи, ну, якщо так можна розділити, знаєш, на такі дві дорожки, де є певні причини. Одна – це я боюсь, напевно. Якась в мене є зона комфорту. Це хтось називає андеграундом, хтось по-іншому. Ну, це моя зона комфорту, і да, був якийсь певний страх. А інша дорога – це, розумієш, коли ти стаєш учасником, ну, ти, як це назвати, під контрактом, чи як це назвати, не знаю, то, відповідно, вся трушність і оця, знаєш, така наївна іскринка творчості, яка в мене виникає сама по собі, ну, вона вже якось перетворюється, що ли, на роботу. Я боюсь втратити, от просто, знаєш, це первісне відчуття, коли ти чимось надихнувся, сів просто, ну, і, типу, в тебе щось вродилось. А тут вже це робота, від тебе, на тебе покладають якісь надії певні, і від тебе чогось очікують. Напевно, це мене так само лякає. Ну, і я розумію, що це не для мене, тому що, бачиш, в мене як кидає, то я читаю там хардкор реп, типу, то я співаю. З металістами. Да. Я втомився, от про що мій реп вже не таке мало. Я сам серед пустелі, як кораблю на пачці Камелу. Це вже один напряжний день, продали за копійки. Стеля падає, я знову закрив, не сам побіг. Розкажи мені. То я співаю, типу, під синті-поп якусь романтичну поезію. Тому мені треба бути завжди, ну, знати, що я рано чи пізно можу опинитись там, там і там, а ну, з контрактами такого не виходить. Ну, ну, я не знаю, а тобі не хочеться, ну, врешті стати зіркою? Заробляти цим, ну, заробляти, ну, улюбленою справою. Я не кажу, там, ну, дивись, зіркою, там. Давай ми вже будемо говорити прямо. Хіп-хоп-зірка, яка запалилась, це Альона Альона. Відповідно, я тобі скажу, в чому успіх Альони, в тому, що вона, в принципі, готовий такий реп-герой. Ну, як на мене, вона впізнаваєма, в неї впізнаваємий там голос, стиль і так далі. Ну, наді мною працювати треба чуть-чуть більше, напевно, і не знаю, чи... Чому ти так думаєш? Ну, тобто... Тому що, ну, я не знаю, можливо, я занадто самокритичний чи самоіронічний, але я в собі не бачу якогось, знаєш, чувака, який, ну, на якого будуть ходити там стадіони чи... Ну... Я десь, знаєш, стою збоку, я, в принципі, знаю, яка в мене ціль. Є якась певна когорта людей, яка це поціновує, яка, по-перше, це викупає, що, типу, немаловажно, тому що, ну, велика аудиторія, вона слухає за якусь обгортку. Ну, мене чуть інше цікавить музиці. От. І чи хочу я це, взагалі, якщо б воно на мене звалилось, напевно, ні, тому що я сам по собі такий інтровертний чувак, і, ну, я навіть інколи, коли там після концертів до нас підходять сфоткатись якісь ребята, які там, ну, люблять нас поціновувачі, то мені інколи здається, що вони нас тролять, типу, от, що, ну, типу, ну, як ми, як можна зі мною фоткати, знаєш, такі, як ви, типу, що ви в мене хочете? Ну, типу, я ти до такого взагалі... Ти не відчуваєш. Так, я думаю, якщо на мене би таке звалилось, то я би отримав якийсь такий потужний стрес, щоб вплинуло, знову ж таки, на творчість, напевно. Ну, тобто, поки що принципово в андеграунді лишаємося, так? Ні, ну я не називаю це андеграундом, це просто місце там, де зараз є моя музика. Сумну музику не розбавить ще один патерн. В кімнаті лампа мерехтіла, я її потер. Де випустив джина, він зацінив цей вчинок. Закадуй бажання мали, я потім я відпочину. Що би зробила ти? Я думав недовго і повернувся туди, де ти паті носіла Волгу. Рік 91-й не брехала преса, я припаркував машину Герберта Уелса. Тато запропонував сигарету, ти сказала ні. Львів був не забудований, тільки зеленів. А от, до речі, Альона, ну, а тобі як продукт, чи я не знаю, чи можу так, не можу так казати, от, як музика, як феномен, тобі це подобається чи ні? Як феномен, так. Да.
Я знаю Альон дуже давно, і я з нею підтримую якісь дружні зв'язки. Недавно вона була у Львові, давала якусь лекцію, ми так само бачились, гуляли, говорили, що відбувається взагалі. Ну, вона розказує, що відбувається десь там. Знаєш, у нас тепер інші якби сфери. Мені теж цікаво послухати, хто чим займається, хто куди прямує і так далі. Я їй розказую, що в нас відбувається там десь. І... А вона цікавиться, так? Да? Вона продовжує? Так, да, вона цікавиться, вона намагається підтримувати всіх. Плюс, знову згадаємо альбом «Паліндрому», де вона так само допомогла мені якимось певним сапортом. Ну, всі бачили ці пости. Так, да. А якщо говорити загалом про таку музику, то ну, це не моя музика. Щоб закінчити тему з колегами, тебе, мабуть, питають, про що ти думаєш про реп Аліни Паш на Майдані. Ні, не питаєш? Ніхто не питає. Ніхто не питає. Ну, що ти думаєш? Я, до речі, розкажу тобі одну таку цікаву річ. Слово «булінг» я якраз гуглив, коли почув цю всю ситуацію. Я не знав, що це за слово, так, чесно кажучи. Так. Ну, і зараз... явище ти, мабуть, стикався в житті, але... Мабуть, стикався, так. Ну, в школі стикався, напевно. Тому, ну, можливо, не на собі, просто взагалі. Ну, такий тормоз, як я, в принципі, стає, зазвичай, жертвою такої штуки, напевно. От, чекай, я збився. Куди я йшов? Я спитав про реп Аліни Паш на... Так, ніхто насправді мене не питав, і сам я відношусь до цього досить таки спокійно, просто я не розумію, чому Аліну Паш зазвичай якось там представляють десь до, ну, в хіп-хопових якихось оцих жанрах. Чому? Ну, тому що це для мене не хіп-хоп. Там синтетичний стиль, але є, ну, елементи хіп-хопу. Ну, принаймні на Майдані був хіп-хоп. Ну, тобто, чітко. Ну, так. Я не знаю, чому такий двіж жорсткий почався з приводу цього, що там такого сталося, навіть і не вникав, в принципі. В житті варто бути таким, як ти є, і правду казати одразу в лице, і вільно думати, і наповно дихати, у всесвіті першому черзі, де щастя є ти. О, ай, money can't buy, знати себе і знати свій край. Ай! Своя гордість в мене є. А як же вишневий садок? Хрущі там уже не гудуть. Та знає, є плугатері, з новими плугами ідуть. І бачу я сильних жінок, які за собою ведуть. І з ними їх чоловіки, які благородність несуть. Карпати залунають, заспівають храми, понесуться диким вітром попід орами. Накупаємо свої шрами, прикрижають рани. Кайди степи і озера, тихають лісами. Тут моє коріння мами, це призову до вустами. Не шукай інших цвітами, ти лише прийди до тями. Ти говорив про саундтреки до фільмів. Ага. Ти, наскільки я знаю, ти робив саундтрек до фільму про Василя Стуса. Ну, якщо це можна зараз, напевно, вже можна, тому що фільм, в принципі, знятий. Правда, не знаю, коли дата релізу. Це документальний фільм, я сам, в принципі, всіх нюансів не знаю. Ну, це не буде а-ля фільм, який вийшов нещодавно, заборонений. Ну, не художній фільм, це документалка. І да, я дав на використання два трека зі свого альбому «Переклад», кашлічу, я такий вийшов минулого року. І написав, можна сказати, музичний супровід, був саунд-продюсером фільму. А, тобто це інструментальний супровід, да? І є головний саундтрек, де я виконую вірш Василя Стуса. Тобто там, не знаю, там арію Медведчука ти написав спеціально для фільму, ясно. Yeah. І як тобі це запропонували, і ну, як тобі здається, чому тобі? Запропонували спонтанно, супер банально написала дівчинка в Фейсбуці, яка, я так розумію, є куратором даного проєкту. Ну, просто цікаво, хіп-хоп, да. Де хіп-хоп, а де стус. А я думаю, мене знайшли через те, що в мене є якийсь попередній досвід на цій кухні, тому що якось давненько, в 2013 році чи 2013-му, я робив... Я писав трек на вірш Івана Франка на суді. Я записував так само, зробив типу реп-чітку, і чомусь виник якийсь жорсткий резонанс, всім зайшло. Ну, декому і не зайшло, але загалом був якийсь шум навколо цього. Ну і плюс, якось мене так звикли сприймати, що я апологет там поезії української. Так, літературна людина така, да? Так. Тому, напевно, до мене, ну, якщо так, знаєш, знову повернемось до Альони, то, напевно, Альона і Стус не дуже би пасували, я так думаю, чисто моя суб'єктивна думка і мій смак. Тому, ну, я напевно, підійшов. Більш серйозний тон потрібен був, да? У тебе, тобто, ну, тобто у глави 94, сьогодні
концерт, ну, виступаєте в рамках концерту зірки хіп-хопової, да? WordSmith. Так, приїхав гість з Сполучених Штатів Америки, який, в принципі, приїхав розказувати вже про згаданий нами булінг, про цю проблему. І будуть так само місцеві гості, Трікі Нікі, який в тебе був, я дивився інтерв'ю в гостях, Ді. Це такий олдовий чувак, Медсайфа, колись була така група з Івано-Франківська, він зараз у Києві, він англомовний. І, ну, виявляється так, що ми одні україномовні будемо представники хіп-хопу сьогодні на сцені, і діджей Шон буде зі Львова, який часто з нами їздить. Ми будемо читати реп, і я так розумію, гість наш вже проводив якісь лекції в Києві, він з 15-го числа тут, вроді, і я думаю, всі, хто там цікавився, в курсі, що і як. От, так що, я не знаю, запрошувати, напевно, не варто, тому що... Не варто. Да, можу розказати, ну, оскільки вийде через тиждень програма, можу розказати, як пройшов концерт. Концерт був отличний, ребята. Дякую, що вони прийшли. Добре. Ну, от нарешті Трікі Нікі дізнається про голову 94. Так, бо, так, так. Я його питав в інтерв'ю, він не знав. Кого? Голова 94. Это что? Ти не знаєш? Ні. Це один з, ну, знайвідомо, це просто Західна Україна, це львівський проєкт. Хіп-хоп, ти не в курсі, да? Бачиш? Скажи, це як тобі здається? Що тут не так? Це щось не так з Трікі Нікі, чи щось не так з головою 94, чи з середовищем? Ну це, я не знаю, це як, я не знаю, там, Кендрік Ламар не чув би про 50 Cent, наприклад. Ні, ну, знаєш, ну, я розумію, да, умовність. Масштабі справи, але... Напевно, щось не так взагалі з таким явищем, як ця вся культура. Ну, я не говорю про хіп-хоп-культуру, а, власне, про елемент, музику. Трікі Нікі, я так розумію, я теж про нього нещодавно дізнався, але він... Він нова людина в цьому всьому. Так, я розумію, на що орієнтується цей чувак і яку музику він робить. Ми дуже далекі від такої музики, в нас зовсім інша ціль в хіп-хопі. Ми хіп-хоп використовуємо як інструмент більше. Ну, я ніколи не називав нас реперами, хоча у нас теж там був період, коли ми носили балахони і ці рижі шкари, як Daz FX в кліпах. От, у нас трошки інша ціль, і, напевно, ми знаходимося десь в якомусь такому маргінальному середовищі, де от нас слухають і не пробуємо вириватися звітом, чи що, я не знаю. Ну, тому що, ну, є така проблема, що немає, знаєш, загального якогось такого юніті. Ну, фрагментація, така фрагментована сцена, да? Та, тому що та. Вона невелика ж, ну, це ж не те, що там, я не знаю, там величезний бізнес, да? От, і плюс, я не знаю, чи ти в курсі, був такий фестиваль «Промова» 2 роки назад. Він, до речі, пройде знову в листопаді вдруге. Чув, я робив інтерв'ю з організаторами. Так, от. Так от, яка цікава ситуація. На «Промові» першій було в лайнапі учасників десь 6-7, ну, колективі, власне, і глава, і ціна ритму, північ, тулем. Так от, ці 6 чи 7 – це фактично і всі. Ну, вся тусовка. Це всі, хто ще поки що не збився. Типу, знаєш, ну, це україномовний реп. Так. Всі, хто ще, типу, вірять в це, тому що, ну, воно з року в рік ситуація не міняється, продукт стає якіснішим, а ситуація, ну, така ж сама, в принципі. Львівський реп, от, як явище, він існує, чи це теж там ви і ще хтось, окремі якісь імена? Так сталося, що до Львова переїхало досить таки багато відомих виконавців українського репу. Ціна ритму зараз у Львові, тому їх можна теж приписати до львівського репу. Все, що ти чув до нас, це вже день вчорашній. І паці, якщо реп це гра, ну то ми тут важні. Тут ціна ритму чуєш, ти відчуй це на собі. Тут український треш, це не ODB. Та й більше, в принципі, я не знаю, не згадаю. Ну, я не моніторю, насправді, ситуацію. Колись я моніторив, коли тільки це все зароджувалось в мене всередині. Зараз чуть-чуть так якось підзбився. Львівський реп, ну, напевно, якщо говорять, то згадують часто про главу. Це не моє самолюбство, це так, просто... Ну, об'єктивно, так. Да. От кажуть зараз про ренесанс хіп-хопу, ну, про новий зліт його популярності, да, взагалі в світі, і, ну, там, да. Ну, в Росії там взагалі істерика. У нас також росте. А ти кажеш, що сьогодні ситуація в країні з хіп-хопом нагадує якесь позерство. Ну, позерство. Це вже втратило справжню форму подачі. Що ти маєш на увазі?
Я маю на увазі те, що кожен новий виконавець, який там, знаєш, тільки стає на цю доріжку своїми крихітними тендітними ножками, які тремтять, в нього першочергово в очах і взагалі всередині, і весь концепт його творчості в тому, щоб продати її. Uh-huh. Як на мене. Ну, ми це з Ігорем, моїм напарником, обговорювали. Він якось їздив на один шоукейс і там помітив серед молодих артистів, типу, от така тенденція, що, типу, ну, втратився якийсь оцей вайб, який в нас був колись, коли ми там тільки дізнавались про це, про реп, якихось чуваків слухали, десь касети шукали. І, ну, якось воно все перетворилось на якусь клоунаду, я не знаю. Плюс мені взагалі не подобається. Я нікому не нав'язую свою думку, але мені просто максимально не подобається реп в вигляді, як він зараз виглядає. Тобто і звучання, і наповнення, де, знаєш, на один куплет є 4 слова, які повторюються по колу, угу. Плюс тематика така, ну, типу, тобто ти сам знаєш, про що зараз читають чуваки. Ну, тобто у тебе найбільша претензія щодо змісту, так? Так, ну, якщо ти там, я думаю, ти слухав главу, там ознайомлювався, то, відповідно, ми стараємось, щоб це було цікаво слухати, по-перше. По-друге, у нас завжди є якийсь там, знаєш, прихований посил, що немаловажно, я думаю, в реп-музиці, тому що первинно це був музика протесту, музика, яка, знаєш, запалювала щось, соціальна, яка вела кудись якихось людей, або там роздупляла навіть ту ж молодь, щоб вона там в гетто не торчала на наркоті і не грабувала якихось дамочок по вечорам. От. Ну, зараз трошки все змінилось, перетворилось. Тобто реп-музика, вона там ізначально це вже бізнес. Угу. Це мені, ну, не подобається. Здається, ну, в принципі, такий підхід не тільки в реп-музиці, а в інді. Да? Тобто, ну, не всі, звісно, але часто так молоді музиканти себе одразу якось позиціонують. Так, я покладу себе на оцю ось паличку в супермаркеті, де написано там. Ну, підписаний стиль, ну, і це схоже на те. І ось тут. Ну так, да, є така штука. До паліндрому. Сьогодні, завтра і вчора. Назва. Ну, назва зрозуміла, проста, але чому такий порядок? Сьогодні, завтра і вчора. Тобто, не навпаки, не вчора, а сьогодні, завтра. Напевно, тому що я не звик до цієї такої, знаєш, логічної послідовності і чогось раціонального, тому що паліндром — це і раціональна річ, і ти кажеш, назва дуже проста, ну і так і музика дуже проста, і, навіть простіша за просте, на мою думку. В цьому весь концепт, і, ну, більше там нічого не приховано в цій назві. А от взагалі зараз, мені здається, про вчора, ну, про вчора, не про зараз і не про майбутнє, а про вчора співають мало. Ну, загалом, знаєш, про вчора забагато згадувати теж так собі, тому що можна провтикати сьогодні. Ага. А якщо ти відносиш в свою думку в бік мого альбому і моєї музики «Паліндром», то та, я там згадую багато про вчора, але згадую не в контексті якоїсь ностальгії, що це минуло і цього більше не буде, а навпаки, якось так, знаєш, біля вогнища, от як було класно, та й буде ще краще, напевно. Типу якось так. А загалом згадують мало, ну тому що я знаю, ти сам людина з музики і, відповідно, ти знаєш, що людям треба, на що вони клюють, на що не клюють. І, відповідно, зараз якісь просто інша мода, тренд і інші речі в пріоритеті в музичному світі. А от, ну, все-таки вертаючись до теми минулого, там, ностальгії, не ностальгії, але який тобі Львів подобається більше? Той, що був раніше, чи той, що зараз? От який Якось я натрапив на відео на Ютубі дуже-дуже давно, де знімається Львів, напевно, з якогось зіла на відеокамеру плівкову в 91-му році, і просто чувак проїжджає. А ти вже був в 91-му році? Я не був ще. Ще не був, ага. Я в 4-му з'явився. Ага. От, чувак проїжджає по Львову і знімає все на камеру, тобто показує місто, і це відповідно з врахуванням того, що це будуть дивитись там через років 20. І дивлячись на цей Львів, він мені подобається більше, ніж цей, що зараз, по наповненню своєму. Там є якийсь мінімалізм. Ну, наприклад, я би хотів потрапити на деньок, напевно, не більше в такий Львів, погуляти і, напевно, зняти ще якийсь кліп.
Мені сподобалося от в твоєму альбомі, ну, обкладинка, ну, це стосується обкладинки, ага. І, ну, і, власне, змісту, що ти таку ставиш таку, я не знаю, як Google-мітку, не просто навіть Львів, а от той самий район, в якому ти живеш. Це якийсь спальний район, да? Так, це спальний от, район Патона. Він, це звичайний спальний район, це просто він тобі близький, бо це твій район, чи він якийсь, все-таки щось в ньому є цікаве, незвичайне? Ну, я можу, знаєш, там... Як називається район? Район Патона, ну, вулиця Патона, вона Патона. Невелика. Угу. Я можу говорити такі романтичні, пафосні речі, як справжній репер, про те, що це мій район, на якому я виріс, де я перше покохався, там щось таке. Ну, я взяв облогу Палац культури Лорта, напевно, через те, що це місце, де я найбільше проводив часу в дитинстві з бабцею. Це для мене дуже такі теплі спогади. Ти часто згадуєш бабцю, ти жив? Так, я жив на Патона з бабцею якраз. Без батьків? Ну, батьки мої скоренько розвелись, коли я ще там навіть до пубертату якогось не дійшов. Тобто дуже часто, ну, фактично провів там до якоїсь такої зрілості з бабцею час. Ну і, власне, я альбом її цей присвятив, тому що так. Вся така ретроспективна тематика. Емілія Бубан, так? Так, це моя бабця. І присвятив її альбом. Її вже немає, на жаль, як там 5 років, ну, але я їй присвятив цей твір. І як, знаєш, зняв капелюха перед нею, ну, щось таке. Ну, і плюс Патона, там зароджувався так само і реп. Ну, це дуже близький район в плані музики. Тобто зароджувався реп, це не тільки ви, а ще якісь були... Так, в нас взагалі був такий час, рік там 10-11, коли, знаєш, якісь тусовки в центрі відбувались по репу, і туди фактично все Патона заїжджало, тому що, ну, там відбувався двіж. Зараз, звичайно ж, такого немає вже, бо так само всякий побут це все зжер в людей, ну, але тим більше, що на Патона я зараз не живу вже, і ну, знаєш, так згадати приємно було, воно залишиться десь в пам'яті. Це цікаво, бо я згадав, ну, зі свого інтерв'ю з Курган Агрегат, що у них в СМТ, я забув зараз, як називається СМТ Харківської області, ну, власне, село, по суті, що у них там теж було кілька кланів реперських в селі. Це така тема, мені здається, початку, ну, першої половини чи середини 2000-х. А що ти, до речі, думаєш про такі от, ну, скажімо так, гумористичний хіп-хоп, як Курган? Да, як Курган. Для хіп-хопа був, тобто, ну, така середовище. Ну, ти ж представляєш, як, типу, воспалений, вообще, юношеський мозг поражає реп. Ні, ну, я уявляю собі, але це ж не в кожному селі відбувається. Та ну, мені кажеться, в кожному, просто не в кожному доходить уже до создання нікнейма, поняв? Ми просто гнали в різних сферах, тут в різних сферах. Гнали, там, придумували ігри, які там грали. І тут сфера появилась, о, пісні, ну, писати, да, можна ще. Я думаю про гумористичний хіп-хоп, як це дали термін люмпен-реп. Люмпен-реп, так. Я думаю, ну, він мені не подобається, так, щоб прям я з цього перся, але Курган це робить класно, в стіль ку. Оце недавно знову вийшов якийсь музончик там, де... Ну, там взагалі естрада якась. Та, Астафіва, і мені зійшло, ну, це звучить музично, це навіть можна слухати, в принципі, на кухні, коли ти зранку кудись збираєшся. Я у кукушки уточнив свою жизнь, вона сказала мені просто держи. Я так і знав, що мені скоро прийду, габелі. От, є люди, які це роблять якось супер наіграно, і воно все дуже постановочно мені виглядає. Таке ні. Угу. Є ще класна команда «Курва мать». Так, ну це західна. Це Вітя Розовий, та теж чувак, який є досить таким медійним після «Ліги сміху». Він так само сапортить всю нашу творчість, мене, зокрема, за що я йому безмежно дякую. Ну, загалом якось нейтрально відношусь. Але, ну, воно має право на існування, тому що, знаєш, люди, які, наприклад, хочуть дізнатися, що таке реп в Україні, і послухають там главу, то, типа, після голови там хочеться суїциднутись, то після «Курви мать» хочеться піти морозива поїсти. Ага. Курва, нема бака, а машина без бака, то повна срака. Ну, може і не повна, а така як шпака. Куди класти вудку, куди папіроси?
куда класти спирт, а куда колеса? Куда класти масло, куда класти снежку? Куда класти кокс, а куда огнешку? Ти виконав на альбомі пісню Степана Гіги. Угу. Це теж такий ностальгічний якийсь момент? Чи, ну, чому ти обрав цю пісню? Це не ностальгічний момент, точно. Це, скоріше, момент власне, якоїсь комічної складової альбому, як на мене. Угу. Якогось гротеску, що ли, як це назвати. Тому що сама композиція Степана Гіги, цей сон, вона вже так склалось, приймається всіма, як типу щось угарне, ну, там серед mm-hmm. молоді. Не серед людей, які там святкують ювілей і танцюють в костюмі з дамою в платі, а такі люди, які там, ну, молодь фактично. Вони звикли сприймати Степана Гігу як щось угарне, і там піти на той же концерт до Степана Гіги, це вже, як знаєш, якийсь суцільний пранк для них. Uh-huh. То я вирішив подати цю пісню зі сторони якоїсь більш серйозної. Я не знаю, чи мені вийшло, але... Ну, такий якийсь new wave, такий вийшов, якийсь нова романтика. Ну, вона мені ж якусь аху віддає, uh-huh, щось да. по стилю. Та. От. І плюс там класна лірика, що я вже десь теж згадував. В Степана Гіги вона якось так прийшла повз, ну, за рахунок цієї такої танцювальної естетики. А я тут зробив акцент, власне, на вірш, тому що він гарний, в принципі, про любов. А як ти до цих чуваків відносишся? Там Степан Гіга, Іво Бобул, насправді, Зібров. У мене є кумир, якщо брати оцю естраду важковиговиків, це Зиновій Гучок. Ну, я прям шаленію від цього чувака. Якщо ти знаєш, хто це, якщо не знаєш, то загугли. Зиновій Гучок. Дівчино зоре, співай мені, співай. Про сині гори, про Верховинський край. Співанки твої та полонин красу. Через усе своє життя я понесу. Це такий львівський чувак, він вже досить-таки теж старший, він виступає на весіллях всяких. От цю музику я люблю слухати. Дехто думає, що я тролю, але насправді я це слухаю. Бо щиро, да? Да. Ми тут теж фанати Миколи Ковальського, ти не бачив, ні? Ну, щось знайоме. Гідропарк. Ну, це вже, знаєш, це вже прям пост-пост. А тут в чуваків все, типу, відбувається, вони в це вірять. Ну, я так розумію, Ковальський це не є, типу, якась постіронічна штука. Це щирий. Ну, блін, тоді я прийду додому і послухаю це ще раз. Там є річ Гідропарк, ми прописали, її практично вживу неможливо зіграти, тому що вона так серйозно написана, mm-hmm. так складно написана, щоб її зіграти, це треба бути супермузикантом. Mm-hmm. Зацвіли каштани над Дніпром, і буском духмяним вітер віє. Всі кияни йдуть на гідропарк. Гідропарк – це наша славна мрія. Не знаю, на якій я стадії знаходжусь, який я виконавець і творець, але так, як ми зараз бачимо, то начебто я на рівні хороших стандартів. Що з концертами? Плануєш Паліндром, я маю на увазі? Так, ну це питання найбільше цікавить власне людей зараз, після виходу альбому. Ну, не знаю, я скажу відверто, я, в принципі, боюсь просто це не потягнути живиком, то що я там наспіваю на диктофон вдома. Ну, я це і фактично не оброблюю там, щоб люди не думали, що я взагалі співати не вмію. Але, типу, ну, я боюсь не стягувати високі всякі штуки. Зараз я відчуваю, що я не готовий що просто до цього. Я працюю над цим, коли я буду так прям всім тілом відчувати, що, типу, так, я буду це співати, то я зроблю. Ну, не знаю, мене якось тішать і розчулюють ці фальшиві ноти. Ну, тобто, це така щирість, якої зараз немає, все ж вирівнюється, все вирізується. Так. Ну, тому респект, що ти не використовуєш там ніякий там автотюн мелодін. Це дуже класно, я не знаю, там Лурід фальшивий, ну то що. Ну, по-перше, в автотюн там і не буде посувати по естетиці, якщо вже не то пішло. Ні, ну автотюн я маю на увазі не для цих ось речей. А, рівняння якесь просто банальне. Ну, просто вирівняти. Я поняв. Ну, а на рахунок того в якомусь фальші, мені теж про це говорили люди, що, типу, от це підкопає.
якось. Ну, але знаєш, я людина така самокритична і боюсь цього слова, але деколи я вживаю стосовно себе перфекціоніст. І ну, мені треба, щоб воно в першу чергу мені було ідеально. Це, здається, перша розмова чи там перший матеріал про Паліндром, де не згадується Скрябін. Блін, дякую тобі. То хай тоді це буде перша програма про Паліндром, де Паліндром прозвучить наживо. Ну, давай ми спробуємо. Я не знаю, що вийде. Але якщо тебе підкупає фальш і тобі він подобається, то велкам. Добре, дякую, що прийшов. І дякую, що дивилися. Лайкайте, шерте, пишіть коменти. Пишіть в коментах, кого б хотіли побачити в програмі «Альберт». Травень припікає плечі, скоро буде гроза. По тротуару ходять люди з хати в універсам. Я стою в болоті і махаю диким тахам. Серце моє зі соломи, тому я не можу пояснити вам словами, як під ранок десь за містом ходить сонце по воді. Пояснити вам словами, як він ранок десь за містом ходить сонце по воді. Люди мають гарні губи, мають гарні слова, а я боюся, щоб вітер мій каркас не зламав. Чим я ще бачу, як траву цілує та паруса. Люди сліпі мене не чують, але я не можу пояснити вам словами, як під ранок десь за містом ходить сонце по воді. Я не можу пояснити вам словами, як під ранок десь за містом ходить сонце по воді. Звучало так, ніби я вчусь грати, але от таке. Дякую.